Ми цікавились опитом таких підприємств, таких самих підприємств, як наші, в інших містах. Вони акумулюють ці кошти для того, щоб потім покупати нову техніку, оновлювати парк, робити різні роботи, пов'язані з полігоном. Саме головне в цій станції, що вона дає можливість використовувати полігон більш безпечно. Вона забирає газ, який постійно, з яким у нас постійно були проблеми.